З військовослужбовцем Михайлом Гладким прощаються в Тернополі. Від дому печалі труну з тілом бійця несуть на Миколинецьке кладовище. Михайло Гладкий був бійцем гірсько-штурмової роти. Загинув 10 липня, виконуючи бойове завдання поблизу села Берестове Бахмутського району, розповів заступник начальника Тернопільського терцентру комплектування та соцпідтримки Віктор Білас. Хоробрий, вірний своїй батьківщині. Він віддав своє життя, захищаючи рідну землю від нелюдів та окупантів. Він боровся за незалежність нашої України, за наше сьогодні, завтра та мирне післяпереможне. Грамоту пошани та скорботи від Валерія Залужного вручили матері бійця Марії Гладкій. Також побратими Михайла передали їй прапор бригади. Попрощатися з бійцем прийшов Віктор Пахлан. Він – директор Колодненського ліцею, де колись вчився Михайло Гладкий. Школа втрачає уже другого свого учня. Він віддав найцінніше на вівтар нашої перемоги. І я думаю, що це не надаремно, і всі наступні покоління будуть брати цей приклад героїзму, доблесті, чоловічої честі. Прийшов на похорон і Віталій Гармасій. З Михайлом навчався в школі від 1 по 3 клас. Сидів з ним за партою. Запам'ятався мені як добрий, дуже добрий хлопець. Пізніше ми поступили в один університет політехнічний. Мати Михайла Гладкого Марія каже, змирилася з вибором сина йти на фронт. Прийняла, бо пішов закрити Україну. Він був послушна дитина, всіх слухав, всім допомагав. 5 серпня цього року Михайлу Гладкому мало виповнитися 33 роки. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.